Детальніше про діла аграріїв, про гранти для них, про втрати агросектору через війну та про обмеження транзиту нашої продукції в Європу. Поговоримо зараз із пані Марією Діду, директоркою Всеукраїнського аграрного форуму. Вона доєднується до нашого ефіру. Пані Марію, вітаю вас. Вітаю. 24% земель не будуть засіяні цього року. Понад 170 тисяч квадратних кілометрів нашої території залишаються небезпечними через міни та снаряди ворожі. Це підрахунки Мінагрополітики. Наскільки це обрізає наш потенціал? Як це відображатиметься на довгостроковій перспективі? Ну, іншими словами, як довго відчуватимемо наслідки такої ситуації? Ну, і які наслідки бойових дій, окрім мінувань? Звісно, питання розмінування на сьогодні саме найважливіше і найактуальніше для аграріїв. І території, які вже за підрахунками Мінагрополітики зараз містять вибухонебезпечні залишки або снаряди чи міни, потребують найтерміновішого розмінування. Це впливає в першу чергу на зменшення посівних площ, на їх скорочення і в першу чергу на безпеку аграріїв, тому що наші фермери, розуміючи важливість обробітку землі, виходять все-таки в поля, намагаються якось самотужки розміновувати, на що наражають себе на небезпеку. На жаль, наслідки будуть довготривалі, і враховуючи ті темпи розмінування, які є на сьогодні, вони неможливі всі сили направити лише на сільськогосподарські землі. Ми це всі прекрасно розуміємо, оскільки є об'єкти інфраструктурні, які потребують в першу чергу теж розмінування. Це може розтягнутися і на 10-20 років. На жаль, і це станом на сьогодні. Бойові дії ще продовжуються, війна триває. І що в кінцевому випадку, наскільки це буде розтягнуто в часі, ніхто не розуміє. Однак на наше внутрішнє споживання цей недосів території через замінування чи проведення бойових дій ніяк не вплине, адже продовольства буде вдосталь, і це лише вплине на показники експорту і на надходження валютної виручки в Україну. І це матиме вплив на глобальну продовольчу світову безпеку. Тому керівництво держави, зокрема і міністр аграрної політики, зараз активно працює з міжнародними донорськими організаціями, з урядами інших країн, і аграрна громадськість також долучається для того, щоб залучити міжнародну допомогу саме на розмінуванні сільськогосподарських територій. А скажіть, будь ласка, ну я думаю, що всіх цікавить питання. Ну хіба така ситуація не відіб'ється на цінах на продукцію на внутрішньому ринку роздрібному? Ну, ситуація в 24% території все-таки не напряму залежить ціна від цієї ситуації, оскільки Україна завжди вирощувала в декілька разів більше продовольства, ніж споживала, і ми експортоорієнтовані. Тому для нас внутрішня ціна все-таки залежить більше від світових коливань і світових котирувань продукції. Зараз більше залежність ціни йде навіть не скільки від розмінування, скільки від проблем з експортом, блокування нормальної роботи зернового коридору, закриття країнами деякими транзиту, а потім і імпорту української продукції. Це більше вплине на ринок і підігріє ціни. Однак на внутрішньому ринку суттєвий вплив окупації і замінування має лише на овочеву культуру і на фрукти, оскільки в нас більшість овочів вирощувалось на території Херсонської, Запорізької областей. Ми вже цього року на полицях магазинів і своєю кишенею кожен пересічний українець відчув це, наприклад, на цибулі, от на цінах на моркву. Але тому що частина території, навіть ті, що були звільнені, вони не змогли минулого року, вони були окуповані або заміновані і не вирощувалась в тих обсягах продукція овочівництва. В цьому ж році, розуміючи цю проблематику, українські фермери переключаються, дехто релокує свій бізнес в ті частини України, які придатні для вирощування тих видів овочів,
І цінова ситуація має стабілізуватися з початком нового врожаю цього року. Пані Марія, говорячи про експорт, Укрзалізниця повідомила про відновлення транзиту українського зерна в Європу. Ми розуміємо, що обмеження транзиту на сектор впливають сильно. А які на сьогодні можливі шляхи подолання цих викликів, скажімо так? Ну, по-перше, про транзит говорити про обмеження в нас воно було недовгим і лише з боку однієї країни. І завдяки зусиллям уряду і переговорному процесу і підтримки Європейської комісії, все-таки цей транзит відновлено з 21 червня. А альтернативними шляхами, поки у нас триває війна, все-таки може бути лише переговори в рамках повноцінного функціонування зернового коридору. Тобто у нас є або море, яке, на жаль, наразі не працює нормально, і у нас є Європа, шляхи солідарності, і це транзит через європейські країни. Враховуючи ще те, що в умовах війни в 22-му році Україна змогла відкрити додаткові ринки Азії і Африки, невеликих країн для постачання своєї продукції. Тому для нас це важливі ці транзитні шляхи, і альтернатив у нас лише дві, от про які ми говорили. На жаль, Росія намагається маніпулювати. Навіть там сьогодні вже ефір шириться новинами, що Україна використовує зерновий коридор там для інших цілей, атаки на Російську Федерацію, але це все неправда, і це лише зловживання і підігрів тієї ситуації, яка склалася з блокуванням експорту в країни Європейського Союзу. Наразі експорт, транзит відновлено, і ми дуже сподіваємося, що зерновий коридор теж відновить повноцінно свою роботу. У нас залишається ще буквально 2 хвилини, а хотілося б поставити питання вже безпосередньо про вашу роботу. От яким чином Всеукраїнський аграрний форум планує сприяти відновленню агросектора і розвитку агросектора після закінчення військових дій? Якщо коротко, Всеукраїнський аграрний форум – це парасолькова організація, яка включає в себе провідні громадські організації. Тому, зокрема, як форум, так і всі члени провідні асоціації намагаються проводити міжнародну політику для того, щоб залучити максимум, залучитися підтримкою наших партнерів в Європейському Союзі і в інших країнах для того, щоб працювати над відновленням. Як приклад, навіть можу сказати, що завтра в Римі відбудеться велика конференція по відновленню відбудови України, в тому числі і АПК, там буде присвячено великий компонент. І один із членів Всеукраїнського аграрного форуму там буде підписувати меморандум і затверджувати напрямки на по відновленню аграрного сектора, як короткострокові, так і середньострокові, з італійськими асоціаціями, тобто фактично з нашими партнерами. І та сама робота відбувається на всіх інших напрямках, включаючи Європейський Союз, де Всеукраїнський аграрний форум є партнерською організацією провідного об'єднання фермерів і кооперативів, це КОПА КОДЖЕКА, з якими ми в тісному контакті. Ну, в такому випадку, пані Марія, дякую вам за вашу роботу і, звісно, за цю розмову, за ваш час. Це Марія Дідух, директорка Всеукраїнського аграрного форуму, була у нас на зв'язку. Дякую вам, гарного дня. До побачення. До побачення.